Експонат із фронту. До історичного музею Дніпра передали кам'яну бабу з Донеччини. Про це повідомили у закладі. Її пошкодили росіяни під час обстрілів прифронтових територій. Військовий та археолог Дмитро Романчук зміг викопати скульптуру з землі та привезти. Це зайняло 2 тижні. Складно було, дійсно. Ми думали, що вона трохи менше розмірів. Поїхали туди, нас 4 побратими, ми поїхали її відкопали. От, дуже складно її було витягнути з ями, але ми це зробили. Намагалися погрузити в нашу військову машину, яка в нас є, бусик, але не вдалося теж, тому що вона кілограм, мабуть, 700-800, якщо не більше. У музеї кажуть, експонат зроблений ще у 12 столітті. Нині у нього відсутня голова. Працівники кажуть, її немає давно, а от сколи на плечі з'явилися тільки-но під час ворожої атаки. Поки кам'яну бабу зберігатимуть у Дніпрі. Це дуже рідкісна знахідка і ми, в принципі, вдячні нашим військовим, що вона саме в нас буде зберігатися певний час, тому що їх залишилось дуже і дуже мало. І кожна така знахідка, вона дійсно на вагу золота. Це дуже важлива пам'ятка, яка буде досліджуватись першою, її будуть займатися реставратори, вже потім науковці, які зможуть сказати своє слово.